Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 16 серпня 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 43 900 особин за добу, 150, і поранено 131 700 ПСИ-головців за добу, 450 танків, 1880 одиниць за добу, 4 бойових броньованих машин, 4152 одиниці за добу, 11 артилерійських систем, 989 одиниць за добу, 4 реактивних систем залпового вогню, 263 одиниці за добу, 2 засобів протиповітряної оборони, 136 одиниць літаків, 233 одиниці гелікоптерів, 196 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 790 одиниць за добу, 3 крилатих ракет, 190 одиниць за добу, 3 кораблів катерів, 15 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3049 одиниць за добу, 5 спеціальної техніки, 92 одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!